отримав посилку. Ось так все добре запаковано. Це німецький сайт Kiwiri. Я хотів там вже давно, але все часто, коли я дивився, вже не було цього сорту. Cherry Bomb. Це їхня селекція. І дуже добре упаковано, все з етикетками. Бо я тут заказував з одного, не знаю, там ірландський сайт, але вони з Франції відправляли. Соблазнився на те, що там люберовські сорти і з доставкою по Європі. Якість, ну, без етикеток було, я там вже пожалів, що замовляв. А тут все дуже якісно упаковано. І ще заказав, це один комплект для мене, один комплект для мого товариша, що замовив чоловіче. Приходиться мені гіберлінити. Вже були пару чоловіків мужських чоловічих рослин, але ну, то тесь скосить, то ще якась. І от, думаю, заодно черепом заказував, і от Ромео і Вейке чоловіче. Вейку чоловіче віддам своєму товаришу, а Ромео, ну, там Ромео написано, що стоїш самій сім'ї, що Юлія, а Юлія, це, якщо я правильно пам'ятаю, це гібрид коломіхти і аргути. Ну, цікаво. Так цікаво вони застопорені. Тут вони маленькі. Ось так вони цікаво застопорені. Опора з цього горшка проходить через цей горшок, через дирочки. І тоді вони міцно зафіксовані. При транспортуванні вже йому ящик, ну, контейнер не з'їде і не зламається. Я ще такого не зустрічав. Молодці.